Друзі, якщо ви зараз бачите цей кадр на своїх гаджетах або телеекранах, не лякайтеся, це не декорація до Хеллоуіну, тому що ми будемо говорити про справи серйозні, надзвичайно важливі. Як ми вже анонсували, будемо сьогодні навчатися надавати першу домедичну допомогу. І оскільки часу залишається дуже мало, я одразу ж прийду до представлення нашого гостя. У нас сьогодні керівник лікувального закладу управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області Віктор Репута. Вікторе, доброго ранку. Добрий ранок. Раді вас бачити у студії. Ми дуже давно насправді планували зробити саме такий ефір, тому що не трапляємо в соціальних мережах, в інтернеті, зрештою, на різноманітні, в повсякденному житті, на вулицях, на статті, на інформацію про те, що це надзвичайно важливо, і саме домедична допомога допомагає власне рятувати життя людей, і кожен просто має вміти це робити. На вашу думку, як зараз можна охарактеризувати стан вмінь надавання першої домедичної допомоги взагалі? Ну, насправді ситуація, ну, бажає бути кращою. Дійсно, є проблема в питанні освіти, з надання домедичної допомоги. І значно менша кількість людей здатна надати таку допомогу, ніж мало би бути. Саме тому я тут сьогодні. Чому так склалося? Чому така прикра статистика, якщо можна? Ну, це системна є проблема в Україні. Вона стосується і безпосередньо тих людей, які повинні відповідно до своїх професійних обов'язків надавати таку допомогу, так і стосується взагалі будь-якої людини, яка стане випадковим свідком цієї ситуації. Тож давайте змінимо це. Давайте хоча б нашим телеглядачам і нам дамо основні якісь такі поняття. Для початку давайте класифікуємо. Домедична допомога надається в багатьох випадках. Які з них є найпоширенішими чи найважливішими? Так, ну, напевно, треба почати з того, щоб визначити, що таке взагалі домедична допомога. Тому що поняття не є новим, проте воно створює певне таке нерозуміння. Ми дуже часто плутаємо, що це таке домедична допомога, перша допомога, екстрена допомога. Так? Тобто домедична допомога – це такі невідкладні дії та організаційні заходи, які спрямовані на врятування та підтримання життя людини у невідкладному стані, які надаються на місці події особою без медичної освіти, але яка у відповідності до своїх професійних обов'язків зобов'язана таку допомогу надавати. Так. Важливо також сказати, що наказом Міністерства охорони здоров'я України від 16 червня 2014 року за номером 398, власне, регламентовано порядки надання такої допомоги при 29 основних станах. Ага, 29 причин, через які потрібно надавати домедичну допомогу. Тобто мова йде про раптову зупинку серця, так? Про використання автоматичного електронного дефібрилятора, про різноманітні травми і пошкодження. Мова йде про опіки, про утоплення, перегрівання, падіння з висоти, ураження електричним струмом та інше. Тобто 29. 29. Тобто ці порядки, вони дуже просто висвітлені, описані максимально коротко і зрозуміло для будь-якої людини. Це, власне, є основа. Звичайно, цього документу недостатньо для того, щоб повноцінно оволодіти навиками надання цієї допомоги, але це законодавчо регульована основа. Взагалі, в практиці, як і навчання, яке ми проводимо для особового складу та працівників Служби цивільного захисту, які проходять вже відповідну підготовку, більш ґрунтовну підготовку. Так. Ми використовуємо рекомендації Європейської ради реанімації. Це міждисциплінарна європейська така медична рада, яка розробляє рекомендації на засадах доказової медицини, також регулярно їх оновлює. Тобто саме вона і для України також, тобто для всіх країн Євросоюзу? Так. І не тільки? Так. Вона включає в себе велику кількість спеціалістів, лікарів, науковців, які відповідно підтверджують науково кожну рекомендацію і переконуються в тому, що вона дійсно працює. Відповідно, на даний момент ми використовуємо рекомендації 2015 року, і вони регулярно оновлюються кожні 5 років. Вже на початку 2020 року ми очікуємо нові рекомендації. Так? Для тих, хто ґрунтовно підходить, ви по них вчитесь. Для людей, які стали очевидцями нещасних, так би мовити, таких. Так, в тому числі. Ну, в цілому, Державна служба України з надзвичайних ситуацій проводить різноманітні навчання і для дітей в школах, і для студентів навчальних закладів, і для працівників організацій, як приватних, так і державних. Тобто для всіх. Взагалі, ця допомога в неї надзвичайно важливою. Тобто будь-хто повинен володіти хоча б базовими навиками. Так.
Насправді не менш теж важлива ще певна теорія і розуміння, що відбувається, але дійсно практика – це основне, і не випадково у нас у студії цей манекен, якщо я правильно його називаю, можливо, так. Це не манекен. Як за допомогою нього можна навчитися надавати першу домедичну допомогу? Взагалі, я взяв в нашу студію манекен з тих міркувань, щоб розповісти сьогодні про одне з найбільш важливих і критичних питань домедичної допомоги, а це серцево-легенева реанімація. Взагалі, випадків, при яких доведеться надавати таку допомогу, їх значно більше, ніж навіть 29. Проте серцево-легенева реанімація – це критично важливий навик, яким повинен володіти кожен. Кожен. Чому так? Коли настає зупинка серцевої діяльності і дихання, так, те, що ми називаємо як наслідок клінічна смерть, так, наш організм може зовсім короткий час продовжувати жити до моменту, коли настають незворотні зміни. Все. Тобто, в першу чергу реагує головний мозок, його клітини, нейроцити починають відмирати. Наступають незворотні зміни, і людина навіть після повернення до життя, навіть після відновлення серцевої діяльності і дихання, вона може мати дуже серйозні порушення нервової діяльності, може залишитися інвалідом на все життя. Саме тому серцево-легенева реанімація є критично важливою. В цілому в нас є приблизно 3 хвилини, можливо, трошки довше, до того моменту, коли почнуть наставати незворотні зміни. Саме тому, насправді, виживання людини в такому випадку залежить не від екстреної медичної допомоги, не від бригади, яка приїде, навіть швидко, але від нас. Хто найшвидше відреагує на це? Це доведено наукою, що від очевидців, які будуть на місці події, і від їхніх дій залежить виживання людини. Саме тому ми сьогодні розглянемо це питання. Зрештою, як на практиці надавати саме цей вид допомоги? Можете зараз показати? Так, так. Зараз ми до цього приступаємо. І так, ми почнемо з того, що людина стала свідком події. Так. Так? Стала свідком події і приймає рішення допомогти. Найперше, що важливо, це переконатись у власній безпеці. Тобто людина, яка буде надавачем допомоги, повинна переконатись, так, що їй нічого не загрожує. Тобто це може бути навколишня ситуація, це можуть бути навіть люди, які знаходяться поряд. Угу. Вони можуть нести небезпеку. Тобто пріоритетом все ж таки є життя людини, так, надавача. Якщо ми переконалися, що нам нічого не загрожує, ми тоді приступаємо до надання власне допомоги. І так, приступаючи до надання допомоги, ми наближаємося відповідно до потерпілого нашого, так? Знаходимося поряд з ним безпосередньо. І саме перше, що нам потрібно зробити після того, як ми наблизилися, це надати правильне положення. Тобто ми повинні покласти на спину, на тверду рівну поверхню. Так. Це важливо для того, щоб виконувати всі наступні етапи надання допомоги, і вони були ефективними. Тобто ми поклали на тверду рівну поверхню, так, на спину нашого потерпілого, і тоді нам необхідно визначити 2 ключові ознаки, так, які є показами до проведення серцево-легеневої реанімації. Тобто відсутність 2 із ознак, які я зараз назву, є показами до серцево-легеневої реанімації. Які ці? Перше – це наявність свідомості або притомність. Тобто ми перевіряємо реакцію потерпілого. Людини. Так, потерпілого. Як це зробити? Наближаючись до потерпілого, нам необхідно, знаходячись безпосередньо над ним, в безпосередній близькості, голосно до нього звернутися. Так? Наприклад, ви мене чуєте? Що трапилося? Так? Голосно звернутися. Тобто мова йде про те, що ми знаходимося поряд з ним, не кричимо на відстань 2-3 метри. Так. Так? А знаходячись поряд з ним. Конкретно. Тобто, так, людина у відповідь на наше голосове звернення може відреагувати. Тобто, відкрити очі, спробувати відповісти, порухатися. Будь-яка з цих ознак є свідченням того, що людина притомна, в свідомості, вона реагує. Так? Це перше. І друге – це дихання. Перед тим, як перевіряти наявність дихання, нам необхідно забезпечити максимальну прохідність верхніх дихальних шляхів. Для цього ми робимо таку маніпуляцію. Ми кладемо ліву руку на чоло потерпілого, так? Правою припіднімаємо підборіддя, досягаємо часткового розгинання шиї. Робимо це дуже легенько. Так? Зробили таку маніпуляцію, після того ми нахиляємося над головою потерпіло і своїм вухом лівим намагаємося почути вдохи і видохи потерпіло, а в цей же час спостерігаємо за його грудною кліткою, дивлячись в сторону, так? Тобто ми слухаємо вдохи, видохи і спостерігаємо за грудною кліткою. Якщо ми чуємо вдохи, видохи потерпіло, а також бачимо екскурсії грудної клітки, тобто при піднімання і опускання грудної клітки, це означає, що дихання присутнє. Так, що дихання є присутнє. В окремих випадках буває така ситуація, що можуть бути поодинокі, глибокі, такі хриплі вдохи. Це називається агональне дихання або гаспіне дихання. Воно спостерігається приблизно в 40% потерпілих.
так, в яких вже відсутня серцева діяльність. Це дихання є неефективним, і ми його не зараховуємо як таке, що присутнє. Не зважаємо на це. Не зважаємо на це. Це дуже важливо. Отож, якщо в нас відсутні дві ознаки, реакція, так? А також дихання. Також дихання, ми маємо покази до проведення серцево-легеневої реанімації. Зрозуміло. Так. Це є покази. Якщо в нас є будь-які сумніви, так, стосовно того, чи є дихання, чи немає, можливо, ми почули якийсь вдох і ми не впевнені, ми завжди приймаємо це як показ до проведення реанімації. Якщо є навіть в нас певні сумніви. Угу. Так. Отож, ми приступаємо до надання безпосередньо допомоги. Так, ми вже сказали, що в нас потерпілий готовий, він лежить на твердій рівній поверхні. Окремо хочу зазначити, що в жодному випадку потерпілого не можна класти на диван, на ліжко, на надувний матрас. Це не є тверда поверхня. Це не тверда поверхня. Наступний етап, який ми будемо виконувати, натискання на грудну клітку, воно буде просто неефективним. Так. Так само крісла автомобіля, це все не працює. Ми цього не робимо. Це земля, асфальт, так, бетон, підлога. Щось, що не прогинається абсолютно. Так, не прогинається. Отож, ми приступаємо безпосередньо до натискання на грудну клітку, до компресії. Так, угу. Вона чергується із штучними вдохами у співвідношенні 30 до 2. Так. Так, натискання на грудну клітку. Отож, нам необхідно візуалізувати грудну клітку, ми її чітко бачимо, так, і знайти її середину. Тобто ми умовно ділимо грудну клітку на дві частини, знаходимо її середину. Угу. Середина грудної клітки і є точкою компресії. Прикладання сил, так? Натискання ми проводимо основою долонь обох рук, так? Тобто які... ось так. Не зовсім. Основою долонь обох рук, які розміщені одна поверх одної. Ось так, прямо так. Тобто, якщо це вся долоня, так? То ось це основа долоні. Лише оцією ділянкою ми проводимо натискання. Тобто, пальці взагалі не залучені до цього. Так. Тобто, ми кладемо основу долоні однієї руки на середину грудної клітки, поверх другу, і змикаємо пальці в замок. Для того, щоб руки не відривати між собою, а також забезпечити щільний контакт. При цьому ми проводимо натискання вагою власного тіла, тобто ми повинні переміститися... Не тільки руками, але й всім корпусом. Так, так, так. Ми розміщаємося над потерпілим, наші руки залишаються прямими, ми їх в ліктях взагалі не згинаємо. Так? Так. Чи є загроза в такому випадку переборщити, даруйте, пошкодити? В цілому ні. Тобто ми натискаємо так, на середину грудної клітки, яка відповідає анатомічно грудині. Це така продовгувата кістка, до якої кріпляться ребра, і ми натискаємо на її нижню частину. Тобто ми цю кістку не зламаємо, не пошкодимо. Якщо ми будемо натискати на ребра вище або нижче, тут є така натиска. Тут є загроза. Так, так. Отож, ми поклали основу долоні однієї руки, поверх неї другої. Зімкнули в пальці, руки прямі, знаходимося над потерпілим. І ми повинні натиснути 30 разів, досягаючи прогинання грудної клітки щонайменше на 5 см. Тобто від 5 до 6 см грудна клітка, її передньо-задній розмір, все, він повинен прогинатися. Ого. Ми робимо 30 натискань, так, з частотою 100-120 хвилин, це приблизно 1,5-2 рази в секунду. Більше одного разу в секунду, при цьому варто... Продемонструйте наочно, як... Звичайно. Ми це виконуємо, і при цьому варто рахувати в голос для того, щоб не збитися, і ті, хто поряд з нами, могли контролювати, на якому ми етапі. Отож, проводимо натискання. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 30 натискань. Як тільки ми зробили 30 натискань, ми одразу, без зайвих пауз, переходимо до другого етапу. До другого етапу – це проведення штучних вдохів. Штучних вдохів. Перед тим, як проводити штучні вдохи, ми проводимо ту ж маніпуляцію, яку ми робили перед перевіркою наявності дихання. Переграємо два ключові... Ні. Ми забезпечуємо прохідність верхніх дихальних шляхів, повторюємо ось цю маніпуляцію, кладемо ліву руку на чоло потерпілого, правою припіднімаємо підборіддя, досягаємо часткового розгинання шиї. Так? Після того, дуже важливо закривати ніс великим і вказівним пальцем для того, щоб не було витоку повітря. Тобто повітря, яке ми видихаємо, воно повинно заповнювати легені потерпіло. Ми своїми губами охоплюємо губи потерпілого міцно для того, щоб забезпечити щільний контакт, і проводимо вдохи. Для того, щоб це робити більш так комфортно для себе, ми можемо використовувати певні бар'єрні методи. Для прикладу, ми використаємо серветку марлеву медичну, звичайно. Це для того, щоб власне таки більш комфортно забезпечити. Ми закриваємо ротову порожнину, так. Тобто ми повторюємо цю маніпуляцію, закриваємо ніс, так.
щільно охоплює його губами губи потерпілого і робимо вдох. Дуже важливо тривалість вдоху приблизно 1 секунда. Тобто це повноцінний вдох. Повністю. Повноцінний вдох. І при цьому ми знову ж таки дивимося вправо на грудну клітку і спостерігаємо. Як вона реагує? Так, її підвищення. Робимо вдох. Перший. І наступний за ним. Якщо ми бачимо, що грудна клітка під час нашого вдоху піднімається, тобто легені наповнюються, це є ознакою правильності виконання. Тобто, якщо ж з якихось причин грудна клітка не припіднялася, можливо, ми забули закрити ніс, і повітря просто... Так, воно витік, відбувся. Або ми нещільно охопили губи потерпілого, відповідно... От така створилася ситуація. І цю послідовність дії, яку ви щойно назвали, ми продовжуємо виконувати до тих пір, допоки не побачимо якихось явних змін, так? Результатів. Так. В цілому так. Дуже важливо розуміти наступне, що наша допомога, вона направлена на підтримання життєдіяльності головного мозку. Забезпечення мінімального кровообігу достатнього для того, щоб клітини центральної нервової системи головного мозку не відмирали. Угу. Тобто, навіть якщо діяльність серця і дихання не відновиться в пацієнта, ми продовжуємо життя до моменту приїзду екстреної медичної допомоги, яка буде вже мати медичні засоби, автоматичний електронний дефібрилятор і буде володіти вже більш такими професійними навиками для того, щоб продовжити надання допомоги. Саме ці перші 3 хвилини є найважливішими, аби не сталося те, чого сталося. Ну, те непоправне, до чого можуть призвести. Скажу тобі на правду, що я відчула себе на лекції, але далеко не на нудній лекції, абсолютно, а надзвичайно цікавій і надзвичайно важливій. І хочемо ще раз, власне, акцентувати увагу наших телеглядачів, що у Тернополі є кому і де навчитися, власне, першій домедичній допомозі. Будьте свідомими, адже це, направду, може врятувати чиєсь життя. Зокрема, наш гість, я думаю, не те, що не нудно, не те, що цікаво, а наочно, якісно, кваліфіковано і в короткі терміни це нас сьогодні навчив, і не тільки нас, а наших телеглядачів. Нагадаю, це був керівник лікувального закладу управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області Віктор Репута. Вікторе, дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.